Открывається дверь. Добрий день. Доброго дня. Я вас знаю, ваш прем'єр-міністр, так? Да? Да. Знаєте, в мене є така ідея, і ми вже почали реалізувати. Дивіться, в бюджеті на наступний рік закладено 20 мільярдів баксів еквівалент з МВФ на цифрову поліцію, на протикорупцію, проти цього всього. Є нова система, яка дозволяє повністю покрити і зменшити кількість людей, прибрати корупцію, але на цьому можна ще нормально підняти бабла, через те, що це бюджетні кошти. Це все відкрито, це все правильно, це все красиво, і це все гарно діється американцями. Це їхній тренд. Ми майже депіляли ресурс, ми готові вам дати від вас люди, ваші, ну, коротше, все ваше, ми просто даємо гарний інструмент, тук-тук-тук, і ви знімаєте. Зв'язується з моїм секретарем. Я так, обговорюємо кейс. Записали відео? Я бою, що, ну, треба насправді не перебувати. Типу море інформації, ну, якщо людина в темі, якщо ти, типу, чіпляєш її, ну, якимось такими ключовими цими, то да, якщо, не знаю, ну, насправді, ну, я перший раз в такій ролі, але... По-моєму, для політики, це, як художник.